Всім величезний привіт! Вітаю вас, дівчатка, на каналі. Сьогодні у мене 18 листопада. Ну і буду знімати нове відео, що тут у мене до кінця листопада буде коїтися, що вдасться навишивати, чим цікавеньким зможу з вами поділитися. Ну і перша робота, яка у мене буде в пріоритеті, яку я вже сьогодні планую брати і продовжувати, це мій Мілхіл. Це серія Різдвяне селище, у мене це пожежна станція, вишиваю я не на папері, а на ось такій основі, блискучій, яку я фарбувала сама кавою, чаєм, це 25-та лінда. Тут у мене вже закручений один сюжет, який я вишила з цієї серії, і так як на цьому шматочку більше двох не зміститься, то наразі у мене план завершити другу і зробити два пінкіпи. Зараз у мене я дійшла до середини роботи, це не половина, тому що тут в цій нижній частині, якби це, ну, скажімо так, це геометричний центр роботи, але тут ще не дошитий бісер, тому і вгору ще буде багатенько. Я вишиваю по паперовій схемі, тому нічого сказати тут не можу, ні по відсотках, ні по кількості стібочків, але мені подобається цей сюжет, приємний, дуже гарні яскраві ниточки в роботі. Все подобається на цій основі. Я взагалі дуже рада, що цю основу придбала, хоча я придбала невдалий колір, він такий був рожевий, якось я там неправильно подивилася по прев'ю, тоді пофарбувала сама в каві чаї. Ну, це у мене вийшов колір світліший, ніж оригінальний папір. От у мене тут папір видно. Папір, звичайно, темніший, ну, але все одно, мені так навіть подобається. Воно якось і завдяки цьому люрексу, блиску, додає такого святкового настрою, і тому роботки виходять дуже гарні. От зараз цікаво, під цікавим кутом лежить робота, видно оці мікробісеринки червоного кольору, і прям таки ці ворота, вони дійсно здаються об'ємними, так? Тобто так дивишся, якби дійсно, ну це справжні ворота, хоча там скільки там тих хрестиків більш-менш одним кольором, але настільки цікаво оці частини, що зроблені бісером, вони прям виступають вперед. Ну, мені дуже подобається. Я взагалі Мілхіл люблю, і великий Мілхіл. Він зовсім, це зовсім не те, що на прев'ю, і навіть відео, жодне відео не передасть цієї краси. Це просто треба брати, вишивати, і тоді вже закоханість забезпечена. Так що це буде по хрестикам перша робота. Ну і буду робити фетровий мій чобіточок. Ось на такому він у мене зараз етапі. Я зараз не буду там детально зупинятися, я оце в попередньому відео, яке щойно дознімала, розказувала про свої там претензії, так би мовити, до виробника, те, що мені не сподобалося. Ну, не буду зараз нічого повторювати, якщо цікаво, подивіться в попередньому відео. Ну і подивимося, скільки мені тут вдасться наробити. Покажу прев'ю, ось так має він виглядати. В принципі, тут не так багато вишивки, тут просто треба сидіти і робити. Це час, так? Тут складного нічого немає, і пайеток тут дуже мало, тут всього 4 кольори, і їх мало. Тобто тут насправді не так багато цієї роботи. Треба просто брати і робити. Ну і що ще? Буду ще, мабуть, брати свіной в ковчег. Зараз я його не принесла, але думаю, що наразі я його все одно не візьму. Я буду, мабуть, все-таки намагатися завершити Мілхіл. І вже після того я візьму новий ковчег. І тоді, звичайно, я вам все покажу. Ви ringraziamo per essere venuti a vedere la partita e auguriamo successo ad ognuna delle squadre. Speriamo che vi divertiate e che le squadre vi mostrino una partita indimenticabile nello spirito. Сьогодні 20 листопада. Ми на відбірковому матчі Україна-Італія. Ще
раз вітаю вас всіх, дівчата. У мене вже сьогодні 30 листопада. Чесно кажучи, зовсім воно якось сумненько останні дні. І з вишивкою, зі зйомкою. Ну, чесно кажучи, просто немає ні сил, ні натхнення, ні бажання. Не знаю чого. От, але все-таки я нарешті зібралася з духом і вирішила вам зняти. Справа ще в тому, що я прихворіла, голос охрип. Говорити так собі, ще й кашляю, і пасмурно, це сьогодні хоч дощу немає. Ну, але менш з тим. Давайте перейдемо до моїх робіт і покажу вам, що ж за цей весь час мені вдалося наробити. Ну і перше, я вже зняла сп'ялець, але не прала. Це моя готова робота від Mill Hill, пожежна станція. Давайте буду так показувати. Пожежна станція від Mill Hill. Я показувала вам цю роботу на такому, мабуть, десь на середині. Ну і нарешті вона готова. Тут здебільшого був у нас мікробісер і всього два кольори такого великого бісера. Ну і також такий чудовий гудзик, який, мені здається, дуже-дуже непогано розмальований. От. Оцей віночок мені дуже сподобався. Ну і теж однією з таких родзинок цієї роботи – це оці гірлянди. От, як ви бачите, тут іде просто нитка, на яку нанизується певна кількість бісеринок. Ну, я так намагалася трошки послаблювати цю нитку, тому що інакше, ну, воно зовсім тоді, та кількість бісерин, що зазначена в ключі, можна взагалі так натягти, що воно буде просто пласко, так от, пласко тут, ну, бути так натягнуто. Але я все ж таки трошки послаблювала, ну, і видно, що вони трошки не всюди однаково звисають, хоча кількість бісерин, повторюся, однакова. До речі, дивіться на оцього птеродактиля. Я спочатку вишивала, я взагалі не розуміла, що це таке. Тут кілька бісеринок, кілька хрестиків, кілька стібочків бека. Але, ну, якщо це пташка, то вона якась величезна. Тобто, ну, порівняйте її в розмірах, так, просто подивіться, яка вона в порівнянні з усією станцією. Але, чесно вам скажу, тут у нас зараз в Німеччині такі якісь голуби. Ну, це, мабуть, не голуби, це, мабуть, якісь інші птахи, але дуже схожі. Але вони такі величезні, вони просто як курки. Я їх називаю птеродаклі. От, ми так собі птеродаклями їх називаємо. Ну, і це щось таке, теж якась птеродакля. От, дуже гарно мені подобається тут і сніг оцей білий. Ну, і взагалі, от теж, коли вже вишивала, тільки потім зрозуміла, що, бачите, це тут така вежа, і у вежі є дзвон. От. Я, чесно, просто в захваті від результату, тому що я, коли починала, ще казала вам, що о, якось так я взяла пожежна станція, до чого мені пожежна станція, але все одно мені дуже сподобалось, і я вже навіть замовила собі ще два набори з серії цього різдвяного селища для того, щоб продовжити серію. Я спочатку хотіла робити якісь такі великі пінкіпи або подушечки, але, чесно кажучи, тепер от дивлюся і хочеться мені в раму оформити. У мене зараз тут... Та хотіла вам красоту показати в кадрі, але оцю мою композицію з квіткою, але, мабуть, краще трошки опущуся, щоб вам було роботу видно. Так, краса красою, але ми ж сюди заради вишивки прийшли. Ось мої два сюжети, тут у мене церква вишита. Ну, навіть, чесно кажучи, пожежна станція мені навіть трошки більше подобається. Ну, мабуть, за рахунок того, що тут багато червоного і воно таке яскраве. І дуже-дуже насичене різноманітними детальками. Так що от я тепер хочу рамочки, тому що спочатку думала ці пінкіпи чи щось таке. Ну, такі величезні пінкіпи, це, я думаю, не дуже, тому що тут у мене десь виходить розмір, я подивилась, мені потрібна рамочка 18×18. Нібито я знайшла один сайт, де вже готові продають з такого розміру, але щось мені не вдалося замовити, там якісь... постійно веде якісь проблеми, от, ну, не знаю, що робити, буде лежати. Я, чесно кажучи, хотіла в цьому році оформити, але, ну, під замовлення робити рамки, це теж тут дуже довго. Я колись в одній тут багетку написала, тут все емейлами, дівчат, все в Німеччині емейлами. Тут рідко хто дзвонить, рідко що, якщо щось треба, всі пишуть емейли. От, ну, і я це ще в тому році було, ще не настільки була, ну, я й зараз не дуже певна своєї німецької, то так, говорю, як-то...
твоя моя не понімець, ну десь так. Ну тоді взагалі, ну я емейлом. І мені відповіли, срок виготовлення рамок до 3 тижнів. От уявіть собі, 3 тижні будуть робити рамку. Тому я замовляти не буду і коштує це тут досить дорого. От ще спробую, може пошукати, може десь все-таки знайду. Або навіть я вже думала, ну якщо ще більшу брати, типу 20 на 20, ну тоді будуть ставлики оці поля, мені здається, ну 20 на 20 знайти легше, але мені здається, тоді буде забагато повітря в цих рамочках. Ну, я ще подумаю, подивлюся, якщо я думаю, якщо мені дуже сильно припіче, я, якщо через інтернет замовляти, то це теж не дешево, але отака більш-менш стандартна, як кажу, 20 на 20, то можна десь спробувати готову вже в магазинах пошукати, просто якусь таку вузеньку, недорогеньку, одну купити, спробувати, і якщо воно ну, піде, то воно піде, так, тоді далі оформити. Ну і на цьому, так у мене цей шматок такий, що тут ніби ще й залишок величезний канви, але вже сюди нічого не зміститься. Ну але якісь тут або пінкіпчики невеличкі, хоча їх не так, тому що я їх вишиваю, ті пінкіпи, ні, ну вишиваю, але більш з наборів іграшки. Ну подивлюся, звичайно, що шмат тканини залишається і, як мені здається, тут дуже вдало він у мене пофарбований. Так, що я вам ще зараз швиденько покажу. Я дуже мало приділила уваги своєму фетру, хоча буквально за цей період, мабуть, всього один раз повишивала, і це дуже прикро, тому що мені треба ж цей чобіток до Різдва завершити, щоб для сестри був чобіток. Ну, і я завершила оцю всю шапку у сніговика, тут і помпошка. Ну, в принципі, тут було все легко. Спочатку нашивався помпон, далі нашивалася оця основна деталь, розшивалася, ну і так само оця ще частинка. І от вона, от я вам казала так, що цей шарфік, шалік, що він просто не має закриття з другого боку. А оця деталь, оця, вона двостороння. Ну, ясно, там написано набити її, добре, вона набита, але ж ну, її можна було і просто безпосередньо пришивати і набивати. Не обов'язково було ще ну, ні, ясно, що так воно може і краще, але чисто теоретично можна було її зробити одношаровою, але дати отут. Ну, я не знаю, яка логіка. Ну, в цілому мені подобається. Отак, бачите, верхня частина тут уже у мене готова, отак до сих пір. І мені подобається. До речі, я теж розказувала про ці мої трабли з тим, що в мене тут. Або я щось намудрила, або тут щось по деталях було. Я думаю, що тут і одне, і друге. Що отут у мене якби не рівно цей шарфік пришити, так він мав би отак бути. І тоді я приміряла, якщо з рожевого цього фетру вирізати такий типу бантика, ось сюди можна приліпити і також там серединку або перлинку, або лелітку цю зробити, то буде непогано. Я просто так, знаєте, з залишків сюди приклала. От, і мені здалося, що це непогано. Так що я в самому кінці, вже коли робота буде повністю готова, то обов'язково подумаю, що мені тут треба буде доробити, ну, щоб воно все гармонійно виглядало. Ну, наразі мені подобається. Звичайно, що треба трошки пришвидшуватися, ну, але думаю, що в грудні я саме цим і займуся. Так, це те, що стосується фетру. Далі так само всього один день я приділила моїй Терезі Венслер. Це буквально вчора я вишивала. Давайте я, може, зараз ще й прев'ю навіть вам дістану. Якщо я взяла ту папку, що треба. До речі, ці папки з AliExpress, вони мені дуже подобаються. Вони дуже зручні для зберігання процесу. У мене ж їх кілька. От, і ну, взагалі класно. Так, сюди п'яльця не влізуть. Ну, але у мене всього 3 п'яльці, тому я також багато ні. Якщо я якийсь процес відкладаю, я просто знімаю його з п'ялиць і сюди можна скласти. Взагалі прикольні оці папочки, подобається. Так, для тих, хто не знає, хто не в темі, це мій Ноєв ковчег. Ось так він виглядає. Ну, я не знаю, хто виробник набору, написано Leisure Arts Тереза Венслер. Все, більш ніякої інформації. Нитки такого самого плану, як в наборах Джанлін, але слова Джанлін тут ніде немає. Хоча я постійно плутаю, тому що у мене попередня була Тереза Венслер в наборі від Джанлін. Ну, і я, власне, дійшла до цього середнього елемента, де має, власне, бути сам мною в ковчег. І вчора я оце за один вечір повишивала. Вишила оцю рамочку 2 кольорами. Ну і почала заповнювати, як ви бачите, цю ділянку посередині. Тут
по хрестиках не дуже то й багато. Ось моя схема. Я по паперу вишиваю, все закреслюю. Але, ну, якщо ви вишивали Терезу Венслер, то ви розумієте, що тут такий розкид хрестиків, що мама моя рідна. Але тут ще, що добре, що тут хоч немає таких одиначок, як у мене були в тому вінтажному англійському саду. Там просто було два хрестики, закріпка, два хрестики, закріпка. Я там вішалася. Тут нормально, в принципі, якби був перенабір на оцю частину, я думаю, що взагалі його можна було легко вишити, тому що я спочатку взяла тут один синій колір і буквально цілу пасму, тобто, ну, я по дві нитки беру одразу, щоб подовше було, мікростіпком закріпляюся і от три рази, тобто вийшла ціла пасма, я вишивала і навіть тут згори ще не все довишивала тим кольором. От. І що дивно, у мене закінчився один колір, яким я вчора вишивала, теж один з цих синіх, який у мене ще тут є цей значок. Але він у мене повністю закінчився. Добре, що у мене є залишки від матері Терези, яка теж, яка була в наборі Джен Лін цими нитками. Я вчора туди полізла, знайшла, що там є цей колір і додала собі на органайзер. Тому можна далі спокійно продовжувати. Ну, але, от, до речі, в Джан Ліні, в Терезі Венслер, в моїй там, теж сама була проблема. Там так само у мене було, я пам'ятаю, нитки не вистачило, вже не пам'ятаю, чи один колір, чи декілька. Але точно мені не вистачило бісеру. Навіть, здається, двох кольорів з тих, що там були. Тобто бісер я собі ще дозамовляла Мілхіл. Неба більш того, там номерів не було у мене в ключі бісеру Мілхіл. І, перепрошую, тоді взагалі мені довелося на сайті Терези Венслер шукати ключі до цих схем. Добре, що вона їх додає, тобто там можна купити схеми онлайн. І ключі вона вже готові виставляє, ну, щоб ти якби розумів, що тебе чекає. От. І там вже я подивилася ці номери, і так я знайшла, дозамовляла собі. Ну і ниток там теж у мене було недосталь. І там так цікаво було, до речі, тут бачу буде те саме. Хоча тут навіть не так. Деяких кольорів забагато залишається, тобто ну, не зрозуміло для чого така кількість. А деяких, ну от як цього синього, мені вже не вистачило. Я думаю, що я буду далі продовжувати цей ковчег також сьогодні, якщо буде на цей час. Тому що, ну звичайно, хочу цю ділянку зашити. Як я кажу, тут не така вона велика по хрестиках, скільки просто кропіткої праці. Ну і це викреслювання по паперовій схемі, воно, звичайно, теж трохи часу займає. Ну і що цікавенького у мене було за цей період, це мій новий старт. Так, зараз я вам покажу, хто в Інстаграмі дивиться, той вже знає. Розпочала я Gold від Dimensions і розпочала я ось таку роботу. Це віночок чотирьох сезонів. Дуже всім відомий. Прекрасна і гарна робота. І у мене це оригінальний набір в американській збірці. Я розібрала ниточки. Вишиваю я знайшла перенабір в інтернеті. Досить непоганий. В принципі, поки що вишивала, помилок не було. Навішала я всі нитки на ті оці тонесенькі органайзери, які тут, ну, бачите, вони в мене от такою купкою, тому що я працюю зараз цими нитками, тому ясно, що вони такі поплутані, хоча треба було хоч якісь коси, мабуть, заплести, ну, може, і зроблю. Але подивіться, які гарні ниточки. Отак, освітлення не дуже, але подивіться, які просто такі соковиті, смачненькі кольори, прекрасні. І, звичайно, що вишивати цими кольорами одне задоволення. Ну і що? Я навішала на три органайзери, залишаючи отут отвори. Ну, тільки з одного боку, для того, щоб хвостики, коли у мене залишається ниточка, піднавішувати сюди. Я намагаюся обережненько знімати, тому що розумію, що якщо дуже сильно потягти, то можна порвати цей органайзер. Тому я намагаюся це робити обережно, не поспішаючи, ну і в цілому, так як я вишиваю по перенабору, то намагаюся взяти нитку і дошити, я собі розмітила тут канву, так що дошиваю. Значить, я вишиваю на оригінальній канві з набору 18 розміру, і от що у мене є на даний момент. Я розмічаю цією ручкою, стержнем оцим від Амішоп, вона, ну я розумію, що так для показування, для фотографії воно може не дуже, але ну, змивається прекрасно, ну і дуже облегшує роботу. Тому
Вже вибачайте, буде у мене з такою розміткою. Що мене здивувало в цьому наборі, так це те, що тут все вишивається тільки хрестиком. Тут немає взагалі півхреста. І весь хрестик у два складення. Окрім оцих написів, які йдуть хрестиком в одне складення. Все. Тобто, віночок повністю вишивається хрестиком в два складення і ще є бекстіч. Ні французьких вузликів, ні викладної нитки тут не буде. Так що, це досить легко, тому що, ну, принаймні, ти береш так, ти дивишся колір, ти вже розумієш, що це хрестик в два складення, не треба себе перевіряти, чи це півхрест, чи і в скільки там складень, тобто ти вже одразу знаєш, що це за вид стібочка. Тільки треба правильно, ну, подивитися і взяти вірний колір ниточки. Я почала знизу зсерединки, якраз пішла на цю зимню сторону, тому що, ну, вже зима завтра, можна сказати, так? І також роблю бекстіч на тих ділянках, де це є можливо, тому що його дуже багато в цій роботі, ну, і залишати його на кінець я не люблю, я завжди бекстіч вишиваю по ходу роботи. Мені так зручно, ну, і мені подобається, що от я дивлюся на цю ділянку, і вона вже в мене, ну, так, завершена. Тому, давайте трошки ще ближче піднесу. Тут щось там трошки більше, ніж 3000 десь хрестиків. Я скільки разів? Мабуть, 3 рази сідала за цю роботу. От, ну, в цілому, мені дуже подобається, як це виходить. Дуже гарно, соковито, і, звичайно, що... Ой, мій лоскунчик. Кудись покотився. Це в мене така свічечка. Здається, я вам показувала, не показувала, не знаю. Ну, він не зовсім лискунчик, він більш такий просто, як бачите, солдатик такий військовий. Так. Ну і що, по роботах, дівчат, це все. Більше нічого не вишивала, але ще хочу деякими своїми придбаннями з вами поділитися. Звичайно, що покупки колись там та й будуть. У мене там взагалі історія з одним американським замовленням, тому що я не знаю, чи то я, то, скоріш за все, я провтикала. Я написала номер вулиці, тому, знаєте, так буває, коли заповнюєш десь форму на сайті, а він тобі вже видає якби готові форми для заповнення, які ти попередньо робив. І я клікнула, і в мене якась одна форма була, де був номер, де була назва вулиці, але не було номеру будинку. І я клікнула, не подивилася. І замовлення прийшло, дійшло вже до мого міста і одразу було відправлено назад, тому що, звичайно, не було номеру будинку, як вони мене будуть шукати. Тому нібито списалася вже з магазином, що як тільки посилка до них повернеться, вони мені її знову відправлять. Ну, але прикро, тому що я вже розраховувала її отримати. Не то, що я там щось дуже терміново потребувала, ну, але сам факт. Так, якщо замовляєш, то, звичайно, хочеться це ще пошвидше в ручках потримати. От, ну, але там кілька замовлень вже отримала, кілька чекаю, так що буду потрошки збирати, вам покажу. Але це до чого я все веду? До того, що хотіла показати вам, яку книжку я придбала. Так, зараз знову піднімаємося. Так, знову піднімаємося. Це книжка, я придбала її тут в Німеччині, на німецькому eBay. І вона називається отак Donna Coolers 555 новорічних дизайнів. По-перше, ну, Donna Cooler так мені подобається, нічого сказати проти не можу. По-друге, книжка коштувала досить недорого, як для таких книжок, тому я вирішила купити. І що цікавого в цій книжці, тут стається з таких великих сюжетів, всього їх 3, це саме йдуть отакі семплери, є різдвяний семплер, як ви бачите. Дуже багато деталей, дуже всього тут багато цікавого. Окрім того, що окремі елементи з цих семплерів можна брати і вишивати просто як маленькі пінкіпчики, так і робити з них ялинкові іграшки. Це один семплер. Далі, оцей мені дуже подобається семплер. Мені навіть здається, я бачила його у наборі, хоча можу помилятися. Подивіться, яка краса. Тут тобі санти, які ти хочеш. На будь-який колір, розмір і смак. Дуже гарні, мені подобається. От мені здається, такий семплер я б, може, і вишила. Хоча не знаю, куди мені його потім вішати. Ну, але я думаю, що сам факт, що вишивати його буде цікаво. Ну і третій, зараз я вам його так швиденько покажу. Ось такий. Теж дуже гарний семплер. Так, відсвітлюю отак. З тваринами.
дуже красивий. Я, чесно кажучи, теж в захваті. Тому я так подивилася і не пошкодувала, що цю книгу купила, тому що мені подобається. А всі інші, а дивіться, тут ще є. Бачите, 4, я вам сказала 3. Ну, тут багато тексту. Це, так мені здається, різдвяна пісня. Ну, але теж всі інші сюжети, які тут є, бо написано 555, так? Це йдуть маленькі елементи. Вони навіть не представлені тут у відшивах, щоб на них подивитися. От, але їх всі можна використовувати як такі декоративні маленькі, або на серветку вишити, на скатертину, або вишити пінкіп зробити. Ну, тобто тут є, звичайно, що схеми оці, так, ну, повністю до великих семплерів. І є отакі от окремі маленькі. Он, до речі, дивіться, який. От, так. Сюжетик, я навіть якось на нього увагу не звернула. Ну, цікаво, так? Деякі елементи різдвяні. Я так, не то, що я прямо зараз буду щось починати, ні, але для натхнення думаю, що така книга буде дуже-дуже корисна. Ну, і ще одне надбання, яким хочу з вами поділитися. Знайшла його у нас в такому звичайному магазині, там, ну, типа Єви українською, так? Це основа для виготовлення новорічної іграшки. Я пам'ятаю, колись Галина, нічна вишивальниця, шукала такі заготівки для іграшок, для того, щоб зробити пінкіпи зі своєю серією з лускунчика. Ну, і тоді, я не знаю, там вже вона якісь замовляла варіанти, підійшло, не підійшло, я не пам'ятаю, але я побачила оце і вирішила одну взяти так на пробу. Це отака пластмасова заготівка. Бачите, в моєму випадку це таке серденько. Є так само кульки, і що ще, мені здається, зірочка ще була. Тут я просто ще не намагалася зняти, але оця фігня має якось зніматися. Отут заготівка відкривається, отут видно. От. І всередину вони пропонують вставити фото. Ну, можна вставити, там, як знаєте, фото онуків ви, наприклад, бабусі подарувати, чи щось таке, або там коханого, коханої. От. Але мені не треба фотки сюди вставляти. Я подумала, що можна буде сюди дійсно зробити таку новорічну іграшку, вишиту. І навіть, ну, теоретично, її можна зробити навіть двосторонню. Тобто, вишити два сюжети, так само, як ми беремо, ну, звичайний пінкіп, тільки, ну, можливо, його не утовщувати якимось синтепоном, а просто натягти на оцю форму серденька і сюди всередину вставити. І мені здається, навіть можна отак двосторонню іграшку зробити. І, до речі, для цього можуть підійти оці маленькі сюжетики. Я взяла одну. В цьому році навряд чи я буду це робити. Просто побачила і думаю, візьму. Щоб було, може, колись натхнення прийде, то я щось таке і зроблю. Так що можете теж позаглядати в різних декоративних відділах. Ну, я ж кажу, це взагалі такий відділ, ну, з декором, але в звичайному магазині. Ну, і щось таке, бачите, вже почали виробляти, продавати. Зараз дуже багато всього якихось таких для творчості ідей пропонується. Так що ось така колись, можливо, буде іграшка. Так, це ще одне хотіла тільки вам показати. Я прикрасила своє підвіконня вже до Різдва. Як мені здається, дуже-дуже гарно, тому зараз вам покажу. Так, дівчат, звичайно, пасмурно. Ще вікна у мене потіють, коли вдома тепло, на вулиці холодно. Ну, вже задовбалися витирати, ну, але що поробиш. Ну, і ой, дивіться, у мене навіть пліснява. О, треба. А ні, це полущене, то я вже перелякалася. Ой. Ну, дивіться. Це у мене моє різдвяне вікно. Звичайно, що я буду ще ялинки ставити, ще буду щось декорувати, але так, як я нещодавно купила оцю конячку. Дивіться, яка вона гарна. Вона дерев'яна. Вона, і вона не маленька, не дуже, не така вже там, щоб малесенька, то я прям таки загорілася, щоб одразу її поставити. Ну, і тому я швиденько перелаштувала композицію на підвіконні. Я тут завжди по сезонах її роблю. Оці будиночки дерев'яні я вам показувала в якомусь з відео в покупках, такі дешевенькі вони були. Оцей ліхтар у мене вже з сезону в сезон стоїть. Оцього оленя також я в цьому році купила. Гілочка – це з минулого року. Оці свічки такі, вони, бачите, як дерев'яні, у мене їх 3.
Це теж у мене було ще влітку куплено, так що, в принципі, я купила оленя в цьому році, оцю конячку. Ці пуансетті у мене взагалі ще в Запоріжжі були куплені. І ще отаку маленьку ялиночку. От, свічку в тому році мені дарували. Ну, така вона височенька, тому гарно. І, до речі, оце я купила таке живе деревце. Воно, бачите, воно як ялиночка, але воно живе, треба, до речі, полити вже. Я пересадила у горщик, ну такий більш-менш, да, тому що воно в цих, як воно, для транспортування оці пластмасові продавалося. От. І що, воно стоїть на підвіконні, воно якби, ну, маленьке, так, але ну, не зовсім крихітне. Тут у мене теж он стирчить такий декор. Далі що, я накрутила отакі, бачите, кульки. Це були теж ягідки, гілочка з ягідками, але вона у мене давно розлізлася. І я тому повидирала звідти ці кульки, вони їх навіть тут у мене, бачите, профарбовані були колись білою фарбою, я робила такі, ніби вони засніжені, ну але нічого. І я їх сюди накрутила, і ще у мене тут на вікні така гірлянда, ну зараз то все одно буде не видно, навіть якщо її запалю, вона таким дощиком на все вікно. І я одну з цих дротиків, один з цих дротиків, закрутила отак довкола ялинки. І тому, коли у мене ввечері горить гірлянда, ялиночка теж ніби має на собі оцей дріт такий з вогниками. Ну і сюди теж витягаються дротики, тому що вони гарно тоді світяться. Так що я дуже задоволена своїм декором на підвіконні. Мені подобається. Це взагалі такий настрій, особливо коли оці гірлянди включиш, ну просто клас. Оці я взагалі не знімаю, оці у мене такі, бачите, як оці лампочки. І оця у мене, вони постійно від сезону до сезону висять. Ліхтар у мене стоїть, тільки я влітку і восени оці зірочки перекидала назад, щоб їх не видно було. От прикрашала там осінніми гілочками чи ще чимось. Ну а тепер все, тепер вже можна і зірки витягти. Ну і отак, мені здається, дуже-дуже у мене класно це вийшло. Ну все, дівчат, таке відео, не знаю, наскільки воно цікаве було, не цікаве. Чекаю вас в коментах. Дякую за вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Грудень у мене це взагалі, дівчата, буде місяць, просто аврал, тому що обидва мої сини мають дні народження. Плюс там і Святий Миколай, і Різдво. І зараз адвент у мене трошки більше до грання, ну в храмі то, що я граю, так, служби, плюс курси мовні, ой, підготовка до екзамену. Буду намагатися щось знімати, але, ну, принаймні, якісь там пару включень таких більш-менш таких серйозних зроблю, так, хоча б на початок і на кінець. Все, на цьому ну, не прощаюся, сподіваюся, що до зустрічі. Па-па, все буде Україна!